Next question. Дякую. Наступне запитання. Пане президенте Зеленський, чи президент Байден пообіцяв відправити ракети великої дальності? І наскільки ви занепокоєні розподілом підтримки в Конгресі, в Сенаті, подібно до того, що відбувається з Польщею? І що Канада може зробити цього у співпраці із союзниками? Я перепрошую, чи не могли б ви повторити другу частину запитання? Перше – це стосовно зброї і Сполучених Штатів. А друга частина запитання – так, безумовно. Наскільки ви занепокоєні розподілом в Конгресі США, а також розподілом думок в НАТО, в Польщі щодо надання військової допомоги Україні якомога швидше? І чи може Канада якусь роль відіграти, аби заохотити союзників? Again, thank you so much, Justin. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки. Я думаю, ви розумієте, що при всій повазі до всіх наших союзників Сполучені Штати дають найбільшу допомогу. І саме ту допомогу, яка потрібна саме зараз, саме нашим воїнам на полі бою. І ми проговорюємо всі ті види і типи систем далекобійних, і не тільки артилерії, 155-й калібр, і не тільки, і різну допомогу, що стосується Air Defense Systems. Тому у нас багата комплексна розмова і робота зі Сполученими Штатами на рівні і Security Advisors, і на рівні міністрів оборони, і на нашому рівні окремо, bilateral, на рівні президентів. Я вважаю, що більшість того, що ми обговорювали вчора з президентом Байденом, я вважаю, що ми зможемо досягти домовленості і буде виконано. Так, питання часу, не все залежить від України. Тут є різні процеси, скажу відверто. Чим швидше, тим менше страждань і менше людей ми втратимо. І це факт. Що стосується допомоги Україні, ми працюємо з усіма державами. Я розумію, що Росія зі свого боку дезінформаційно і своїми наративами працює всюди, абсолютно. Працює з суспільствами, працює окремо з політиками, працює з державними інституціями, з різними партіями, NGO, тощо, з усіма різних країн світу. Працюють дуже потужно, вкладаються мільярди. І це факт для того, щоб розділити Європу, розділити Сполучені Штати, розділити світ. Мають великий вплив і постійно впливають на африканський континент, працюють постійно з Латинською Америкою. Зрозуміло, вони на це витрачають і сили, і увагу, і гроші. І з цим боротись складно. І тому довга війна, і вони довго над цим працюють. Наше завдання України, і з цим я також звертаюсь і до наших канадійських друзів, до вас, до журналістів. Ви – ця зброя, яка спроможна об'єднувати суспільство. І так само, як ми сьогодні говорили з Джастіном про це, і я дуже хочу, щоб прем'єр-міністр нам в цьому допоміг. Я впевнений, що він це зможе, тому що у Канади є потужні стосунки з багатьма країнами світу. Ми не можемо допустити, щоб Росія розділила думки в світі. Вони це роблять. А якщо буде розділена думки, розділення об'єднання потужного, яке на початку війни нам вдалося зробити, тоді допомоги Україні може не буде. Це факт. Як ви всі знаєте, Канада дуже активна в підтримці України. На гуманітарному плані, військовому плані, фінансова допомога, економічна допомога. Також ми дуже активні на світовій арені. Канада – одна з найбільш пов'язаних країн в світі. Ми є членами Великої Сімки, Великої Двадцятки, Співдружності, Організації Американських Держав, Ла Франконі, АйПЕК, багато різних платформ, де ми є членами. І ми завжди скрізь відстоюємо одну і ту ж саму думку. Ми відстоюємо думки про допомогу українцям.
для того, щоб забезпечити, що всі розуміли, що це не просто питання війни в Східній Європі, яка, можливо, не повинна турбувати людей на півдні. Але це є конфлікт, який стосується всіх у світі, тому що ціна на продовольство, ціна на пальне, геополітична нестабільність, яку Росія створює своїм вторгненням. Також це питання суверенітету, територіальної цілісності, верховенства права. Всі ці питання є важливими для всіх країн світу. Тому Канада дуже активна і в сприянні Україні, і як коли Володимир виступає на різних самітах і відстоює інтереси України, верховенства права, але також, наприклад, на зустрічі Великої Двадцятки, де Володимир не зміг бути там, Канада чітко висловила позицію, і ми працювали для підтримки наших партнерів. Ми робимо для того, тому що ми всі підтримуємо верховенство права, ми хочемо об'єднати ці країни. Пропаганда, дезінформація, як Володимир сказав, Росія агресивно насаджує і в наших демократичних країнах, і нам треба боротися з цими фактами, цінностями, а також силою і солідарністю в цих важких умовах. Канада завжди підтримувала Україну на рівні двосторонніх сторінків, чи це військова допомога, чи гуманітарна допомога, фінансова допомога. Але також ми виступаємо з цією підтримкою на світовій арені. Це важливо не тільки для суверенітету України, але ці принципи суверенітету, територіальної цінності є важливими, є для належного існування всіх наших країн. Тому ми продовжуватимемо допомагати, виступати, пояснювати, наскільки цей конфлікт впливає на нас всіх. Ми всі повинні дотримуватись положень Хартії ООН, верховенства права для стабільності і процвітання, які були в світі 75 років, які були порушені Росією і її незаконними діями. Таким чином, Канада буде продовжувати підтримувати Україну.